Міжнародну мандрівну виставку антивоєнних карикатур відкрили в Українському домі «Перемога». Тут більше 150 робіт українських та зарубіжних художників, каже ініціаторка виставки Тетяна Чичкалюк. На карикатурах висміювання російського диктатора та його війська, висвітлення волелюбного духу та сили українців. Коли ворог стає смішним, каже Тетяна Чичкалюк, то перестає бути страшним. Я не могла собі до кінця зрозуміти, чи буде зрозуміло ці наші посмішки, оце намагання висміяти цього нелюда. І першим виставку після Одеси я сказала, що мені треба поїхати в Миколаїв. Я боялася, що ніхто не прийде, тому що заборонені будь-які масові сходки. Але коли почали приїжджати люди, вони приїжджали на БТРах, на тіграх, на волонтерських автобусах. Вони були всі такі, знаєте, в камуфляжному, з автоматами, з пістолетами. І це була перша спроба намагання зустрітися і посміхнутися один одному. Пізніше виставку карикатур презентували в Києві, Чернігові, Івано-Франківську, Коломиї та Львові, а тепер у Тернополі. Ця виставка якраз присвячена різним карикатурам, як зі всього світу люди бачать події в нашій країні, як вони висміюють, і нам дуже важлива їхня думка, так що вони нас підтримують. І якраз ця виставка більше не як розваги, так емоції. В моєму розумінні це більше виставка як культурна зброя. Друга частинка – це якраз буде спецпогашення марки «Асоль вже не та». Після спецпогашення марки продавали. Також їх можна придбати в туристично-інформаційному центрі Тернополя. Виручені гроші спрямують на закупівлю медикаментів для військових, яким надають допомогу в Миколаївській лікарні. Я для себе виокремила цю. Я не знала автора, не знала цю роботу, вона була вже на аватарці. А коли я познайомилася з автором цієї роботи, його звати Віктор Живага, він керівник клубу карикатуристів Одеси. І ця жіночка, яка там стоїть, така тендіта, дівчинка, українка, вона взяла джавелін, і вона може відстояти своє право кохати, бути коханою, але хоче вибороти право вибирати саме тих. І я думаю, що пройде якийсь час, і на тих парусах припливуть наші захисники. Виставка діяла лише один день, за словами організаторів, далі карикатури покажуть у Луцьку та Рівному. Оксана Максимлюк, Василь Панчук. Новини на Суспільному. Тернопіль.